війська принесли зараз смерть і руйнування туди, де століттями українці і греки насолоджувались миром і процвітанням. Більше того, Росія почала нову депортацію людей. Будьмо чесними, дії Росії від початку були направлені не тільки на Україну, а на Європу в цілому. Це Росія робить все, щоб європейці залишились без доступної енергії. І щоб енергетична бідність стала новою реальністю на континенті. Це Росія робить все, щоб спровокувати спалах інфляції для багатьох народів. Росія в минулому році штучно створила дефіцит на європейському газовому ринку. І зараз робить все, щоб штучно створити дефіцит на світовому продовольчому ринку. Поки продовжується ця безглузда і жорстока війна, жодне російське судно не має права заходити в порти демократичного світу. Для чого їм допомагати? Щоб вони зробили що? Щоб вони зробили ще більше грошей на ракети і бомби для знищення не тільки Маріуполя, але й Одеси та інших наших українських міст. А у першу чергу жодної підтримки російським танкерам, цим нафтовозам, які забезпечують Росії постійний потік грошей на вбивство. Україна потребує зброї для того, щоб змусити російські війська залишити нашу державу. Зокрема, систем протиповітряної оборони, артилерійських систем і снарядів до них, бронетехніки та інших речей, про які усі на Заході прекрасно знають. Чим швидше Україна отримає цю допомогу, тим більше життів ми зможемо врятувати в Україні.